Доброго дня, шановні абітурієнти. Сьогодні ми разом з вами познайомимося з рядом задач, які називаються стереометричні із матеріалів ЗНО, для повного розв'язання яких для абітурієнтів вимагається не тільки правильних обчислень, але й вимагається обґрунтування деяких теоретичних фактів. Зазначимо, які необхідно обґрунтовувати факти при розв'язанні стереометричних задач. Перш за все, розташування деяких геометричних об'єктів. Наприклад, розташування прямих у просторі. Прямої площини, двох площин. Нагадаю, що прямі у просторі можуть бути паралельними, перетинатися, а можуть бути мимобіжними. Як розташовується пряма і площина? Для абітурієнтів теж відомо, пряма або належить самій площині, або їй паралельна, або пряма перетинає цю площину. І як розташовуються дві площини у просторі, теж відомо, або вони перетинаються, або не перетинаються. Якщо площини дві перетинаються, то вони перетинаються по спільній прямій. Якщо не перетинаються, значить такі площини називають паралельними. Також треба обґрунтовувати відстань. Наприклад, відстань між прямими. Відстань від точки до площини. Між двома площинами. Обґрунтування необхідні при розгляді кутів. Це кут між прямими, між прямою і площиною. А також між двома площинами. Іноді в стереометричних задачах треба обґрунтовувати центр кулі, вписаний чи описаний навколо деякого тіла. Причому зауважимо, що саму кулю будувати не потрібно. Більш детально розглянемо такі обґрунтування при розв'язанні
деякі стереометричні задач із матеріалів ЗНО. Із матеріалів ЗНО. Розглянемо разом з вами задачу, яка була на ЗНО в 2016 році під номером 32. І так, перша задача. Основою піраміди є ромб. Більша діагональ якого дорівнює 30. І вона позначається в умові як АЦ. Грань СБЦ є рівнобедреним трикутником, причому СБ дорівнює СЦ і перпендикулярна ця грань до площини основи піраміди. Ребро СЦ нахилено до площини основи піраміди під кутом 30 градусів. Слід визначити кут між площинами, САД і АБЦ, якщо висота піраміди дорівнює 5 одиницям. Неважливо, чи це одиниці сантиметри, чи якась інша величина. Звертаю увагу на те, що при розв'язанні такого роду задач необхідно прочитати абітурієнту, принаймні, умову двічі, далі зробити собі рисунок. Наступний факт, який дуже важливий, треба обґрунтувати всі величини, які фігурують в умові задачі, а обґрунтовуємо на основі відомих теорем або відомих означень, які вивчаються в середній школі. А наступний вже завершальний факт – це проводиться на основі цих обґрунтувань обчислення. І так, головною фігурою даної задачі є піраміда, в основі якої є ромб. Ми розуміємо, що у просторі ромб зображаємо як паралелограм. І звертаю ще увагу на те, що ті лінії, які ми не будемо бачити за гранями піраміди, ми будемо їх зображати штрих-пунктирними лініями. І так, основа А, Б, С, Д – ромб. Ромб – це паралелограм, якого всі сторони рівні. Діагональ якого А – це, причому вона більше. У нас тут є дві діагоналі А, С і Б, і А – це більша діагональ. Тепер давайте побудуємо грань СБЦ, яка є рівнобічним трикутником. І ще головне, що вона перпендикулярна до площини основи. Ну, по-перше, С – вершина піраміди,
значить, ми маємо з'єднати точку С і точку Б штрих-пунктирною. Ви зараз зрозумієте, чому. Бо ми це ребро не будемо бачити за деякою гранню піраміди. СС будемо бачити, тому будуємо сплошною лінією. СД теж бачимо ребро, і СА ребро теж для нас бачиться. Тепер, оскільки у нас ось цей трикутник СБЦ рівнобедрен, тобто СБ і БЦ, СС рівні, і ця площина СБЦ перпендикулярна до площини основи, значить, це означає, що вершина піраміди спроєктується на сторону БЦ основи. І якщо ми позначимо цю проєкцію точкою H, то SH буде самою висотою піраміди. І так, основа висоти піраміди є не всередині ромба, а на стороні це згідно умови. Ми зараз це все обґрунтуємо. Далі, ребро СС нахилено до площини основи під кутом 30 градусів. Цю величину теж треба обґрунтувати, величину кута. Що є кутом між прямою і площиною? Це є кут між цією прямою і її проекції на цю площину. Оскільки SH у нас висота, значить, H – це буде проекцією ребра СС на площину ABC. Тому кут між ребром СС і основою піраміди буде SCH. Він буде складати 30 градусів. І тепер визначити слід кут між площиною SAD і ABC. SAD і ABC. Це величина кута між двома площинами. Вона теж обов'язково має бути обґрунтована. Бо кутом між площинами вважають лінійний кут двогранного кута. І він будується, лінійний кут, нам треба до спільного ребра цього двогранного кута побудувати перпендикуляр, скажімо, SM до AD. І у нас, оскільки SH – це висота піраміди, то за теоремою про три перпендикуляри HM буде теж перпендикулярна до ребра AD. І тоді оцей кут і є кутом між цими двома гранями. Ми його давайте позначимо через фі. А тепер ще раз запишемо уже умову, але з обґрунтуванням. Нехай SABCD задана піраміда. Задана піраміда, у якій перша ABCD ромб, а ми знаємо, що ромб – це прилограм, ще раз повторюсь, у якого всі сторони рівні. Значить, AB дорівнює BC, дорівнює DC, дорівнює AD. А – це більша діагональ, і вона дорівнює 30 одиниць. Другий факт. Оскільки у нас площина SBC перпендикулярна площині основи, а ця площина у нас ABC, то звідси випливає, що точка S проєктується в точку H, яка буде лежати на прямій BC. Тобто SH – висота піраміди. Причому за умовою вона складає 5 якихось одиниць. І тут же, оскільки SB дорівнює SC за умовою, то висота для трикутника S
BC є і медіаною, то SH ще і медіана для трикутника SBC. SBC. Тобто BH дорівнює HC. Це ми обґрунтували ось це, що задано в умові. Грань перпендикулярна до площини. Тепер слід обґрунтувати кут між площинами, які в умові вимагається знайти. Кут між площинами, які в умові вимагається знайти. Якщо SM перпендикулярна AD і SH перпендикулярна ABC, то HM – це проекція SM на площину ABC. Тому MH буде перпендикулярна до AD. Це відомий факт, який називають теоремою про три перпендикуляри. Скорочено ми записуємо це ТТП, теорема про три перпендикуляри. А отже, ми обґрунтували кут між площиною SAD і ABC. Кут SMH – це кут між площиною SAD і площиною ABC. Його можна позначити ось так. І цей кут нам слід знайти. Ось перша частина – це побудова рисунка, який нам буде необхідний при розв'язанні. Друга частина – це згідно умови обґрунтування всіх величин, які задані в цій умові. І наступна частина – це вже розв'язання. Ми теж будемо це робити покроково. І так, щоб знайти цей кут, який ми позначили літерою фі, а цей кут, ви бачите, фігурує у плоскій фігурі SHM, це прямокутний трикутник, бо ми це вже обґрунтували. І ми зараз будемо будувати своє розв'язання на основі обґрунтованих фактів другій частині цієї задачі. І щоб знайти цей кут SMH, знаючи висоту SH, нам треба знайти або величину відрізка MH, або величину відрізка SM. Як бачимо, що скоріш за все, величина MH нам буде раціональніше знайдена. Чому? Бо вона лежить разом у площині ABC, де там відомо, що А – це величина відрізка відома, і що це ромб. Це нас натякає на те, що, скоріше, відрізок MH раціонально знайти. І так, а щоб знайти відрізок MH, нам треба ще знайти сторону ромба BC або іншу, бо вони всі між собою рівні. І так, спочатку розглянемо трикутник SHC. SHC. Він прямокутний, кут H дорівнює 90 градусів. Дивись пункт 2. Це за пунктом 2 із попереднього обґрунтування. Ще відомо, що кут SCH 30 градусів теж за цим пунктом. Це кут
між прямою і площиною, бо HC – це проекція SC на площину ABC. І ще відомо, що SH дорівнює 5. А ми знаємо, що в прямокутному трикутнику катет, який лежить проти кута в 30 градусів, ось катет SH, він лежить проти кута в 30 градусів. В 7 класі відомо, що він дорівнює половині гіпотенузи. SC тут є гіпотенузою. Тому ми можемо знайти SC. SC дорівнює 2SH і дорівнює 10, бо SH 5. А сам відрізок HC можна знайти декількома шляхами, або за теоремою Піфагора, або за означенням косінуса прилеглого катета до відношення до гіпотенузи. Я думаю, що більш відомо це для абітурієнта теорема Піфагора. Це квадрат катета дорівнює квадрату гіпотенузи, відняти квадрат іншого катета. Оскільки у нас SC 10, до 10 квадратів ми вміємо обчислювати, і 5 квадратів теж. Порахували, це буде корінь квадратний 75, а 75 розкладається на множники 25,3, корінь квадратний з 25 – 5, а корінь квадратний з 3 не добувається, тому ми залишаємо без змін. Другий пункт. Оскільки ми знайшли елемент HC, величину, то BC, значить, оскільки HC у нас 5 коренів з 3, то BC за обґрунтованим фактом з пункту 2 теж у нас буде вдвічі більше за HC. І це буде у нас 10 коренів з 3. Значить, за пунктом теж 2. За пунктом 2. Таким чином, ми знайшли сторону. Ми знайшли сторону. І нам ще відома діагональ ромба, тому нам необхідно зараз знайти елемент MH або відрізок. Якщо ми розглянемо окремо ромб ABCD, зауважу, що якщо абітурієнту важко орієнтуватися на просторовому рисуночку, то краще ці рисуночки виносити на площину і розглядати собі подальше взаємозв'язки між величинами сторін і кутів. І ось у нас А, Б, С, Д. Елемент MH у нас такий, що ось у нас H точка, вона середина відрізка BC, M ось тут. І ми бачимо, що MH є висотою ромба. Бо, наприклад, ми позначимо БК. MH дорівнює БК. Це висота ромба. Ще у ромба що відомо? Якщо відома діагональ, то друга діагональ перетинає першу під прямим кутом. Нагадую, діагональ ромба перетинається під прямим кутом. І точкою перетина діляться пополам. Тоді, якщо О, точка О, точка перетину діагоналі БД і АЦ, то у нас АО буде 15. АБ відомо дорівнює БЦ за попереднім пунктом 10 коренів з 3. Тому
ми можемо знайти за теоремою Піфагора. Тому з трикутника АОБ кут О 90 градусів за теоремою Піфагора знайдемо величину відрізка БО. І так, квадрат гіпотенузи, віднімаємо квадрат катета. Значить, 10 коренів з 3 квадратів. 10 в квадраті 100, корінь з 3 квадратів 3, це буде 300. Відняти 15 квадратів 225. Нагадую, що таблицю квадратів треба пам'ятати хоча б до 30. Тому корінь квадратний буде із 75, або 5 коренів з 3, ми це вже показували. Отже, БО відома і дорівнює ОД, і значить 5 коренів з 3. Тобто БД у нас теж відома як подвоєний результат БО – 10 коренів з 3. І ось ми прийшли до того, що і БД, і АБ, і АД, бо всі сторони ромба рівні між собою 10 коренів з 3 одиниць, а значить трикутник АБД правильний. Ну а в правильному трикутнику висота є і медіаною, і бісектрисою висотою. Отже, БК в правильному трикутнику – це висота. А ми знаємо, що вона обчислюється за формулою А коренів з 3 на 2. Замість А у нас АБ або БД, значить 10 коренів з 3 помножити на корінь з 3, все це поділити на 2. І це буде разом у нас 15 одиниць. Таким чином, ми з вами знайшли величину відрізка MH, який дорівнює BK. І це буде 15 одиниць. І врешті-решт ми підібралися до основного фіналу. Зараз ми із трикутника SHM, ось я його побудую SHM. Ось цей кут нам треба знайти, MH відома, SH відома. Тоді ми можемо знайти величину цього кута фі згідно значення тангенса цього гострого кута. Чому тангенса? Бо відомо протилеглий катет і прилеглий. Значить, з трикутника SHM будемо мати, що тангенс фі – це відношення SH до MH. SH у нас 5. MH 15, скорочуємо на 5, буде 1 третина. І оскільки фі у нас гострий кут, то величина буде арктангенс 1 третина, бо фі у нас належить від 0 до 90 градусів. Ось остаточний результат до цієї задачі. Значить, ще раз наголошую на таких акцентах, щоб повністю розв'язати стереометричну задачу, яка буде задана на ЗНО. Треба уважно прочитати умову. Згідно умови побудувати рисунок. Наступним фактом
або дії є обґрунтування всіх важливих величин, які фігурують в умові задачі. І третій етап розв'язування задачі – це обчислювальний експеримент, який треба теж вміти без помилок робити. І відповідь до цієї задачі запишемо. Відповідь – це буде арктангенс одна третина. Арктангенс одна третина. Ще раз звертаю увагу, що можна було знайти цей кут не тільки згідно означення тангенса, а значення і синуса, і косинуса. Для цього нам треба було б додатково знайти ще довжину гіпотенузи. І тому відповідь все рівно була би, виглядала б вона інакше, а результат – це один і той же. І на завершення оцієї задачі хотіла сказати, що буде для абітурієнта, якщо він проведе обчислювальні моменти, а обґрунтування не проведе ці задачі. Значить, на жаль, тоді така задача не буде зарахована повністю. І може навіть бути таке, що якщо вона повністю коштує 4 бали, то за обчислювальний варіант розв'язання можуть навіть поставити 1 бал із 4. Тому я думаю, що не варто втрачати бали на тих моментах, які обов'язково вимагають обґрунтування. Розглянемо ще одну задачу, але хотів би сказати, що ми її розв'яжемо не до кінця. Я хотів би, щоб ви далі самі продовжили і, може, розв'яжете і скажете мені відповідь. Насправді, відповіді я не знаю, бо я її не розв'язував. Зараз ми почнемо розв'язувати разом з вами, а завершите розв'язання самостійно. І так, задача номер 2. Це задача теж з матеріалів ЗНО. У правильній трикутній піраміді SABC з основою ABC бічне ребро вдвічі більше за сторону основ точки К і Л є серединами ребер АС і БС відповідно. Через пряму КЛ паралельно до ребра СС до ребра СС проведено площину альфа. Знайдіть кут фі між площиною альфа і площиною АБС. І так, ще раз звертаю вашу увагу,
що мова йде про трикутну піраміду, причому правильну. Нагадую, що правильна піраміда називається та, у якій в основі лежить правильний многокутник, і вершина піраміди проєктується центр основи даної піраміди. Давайте ми зразу приступимо до... Ось у нас буде наша правильна піраміда. Тут у нас буде середини. Давайте ми позначимо АС. АС. Тут А, Б, С. Ой, А, Б, С. Значить, я побудую вам правильну піраміду С, А, Б, С. Показую, як це будувати, правильну піраміду. Значить, будуємо рівнобедрений трикутник, бо у просторі відбувається спотворення правильної фігури. І проводимо медіани від центра, що є точкою перетину медіану. Відновлюємо висоту даної піраміди. Нехай це буде точка. Ось тут точка С. Це у нас точка середина А, це є точка К. Середина Б, це точка Л. Зараз з'єднаємо вершину піраміди з вершинами основи. Ну, для більш наглядного зробимо, що точка К середина ось цього. Хай буде це середина. Через КЛ, через КЛ, паралельно СЦ треба провести переріз площиною альфа. Переріз, це значить, ми маємо розрізати площиною альфа піраміду так, щоб площина, яка називається січна, була паралельна ребру СЦ. І так ми спочатку перше, що ми зробимо, це побудуємо даний переріз піраміди площиною альфа. Площиною альфа. Бо без побудови перерізу ми ж не будемо знати, яку величину фі нам знайти. І так, що означають слова через К і Л, ми можемо провести площину паралельно прямій СЦ, причому тільки одну. Значить, беремо у трикутнику АСЦ, через точку К проведемо пряму КМ паралельно СЦ. Ось я це і зроблю. Ось паралельно КМ, це точка М. Аналогічно трикутнику СБЦ. СБЦ через точку Л проведемо пряму ЛН паралельно СЦ. Паралельно СЦ. Це приблизно ось так. Тут точка Н. Тоді у нас, що таке N і що таке M, ми вже бачимо. Значить, точка N – це результат перетину прямої КМ з прямою СА, а точка M – це точка M, а точка N –
це результат перетину прямої LN з прямої SB. І от отримали ось цю площину. І вона у нас в умові є площина альфа. Значить, оскільки КМ паралельна СС і ЛН паралельна СС, а також точки К і Л середини АС і БС, то у нас НМ теж буде середня лінія трикутника АСБ. Згідно теореми Фалеса. Отже, СС паралельно площині ЛКМ. А значить, площина ЛКМ у нас і є альфа. Другий факт, який я зараз розповім, а потім самі дома зробіть завершальний факт. Значить, ось нам треба побудувати кут між площиною альфа і АБС. Якщо ми позначимо, наприклад, цю точку Q, а ось цю точку P, а оцю точку R, то оцей відрізочок PN буде перпендикулярний LK, це треба буде довести і обґрунтувати. Відрізочок PQ буде перпендикулярний до LK, а значить, за теоремою про вимірювання кута між двома площинами, кут NPQ і буде шуканим кутом фі. Значить, друге, обґрунтувати самостійно, що кут RPQ, і це наш буде фі. А як його буде треба знайти? Знайти кут RPQ можна з трикутника RPQ за теоремою косинусів. Якщо покласти, що довжина ребра в основі АБ дорівнює А, а в основі лежить правильний трикутник, то всі і А, це і Б, це теж буде А, то довжина ребра СА буде 2А, згідно умови.
А значить, ми можемо знайти ось цю середню лінію буде це, а пополам. Ось висоту затеремо Піфагора, потім половина висоти буде відрізок СП. ПН, ПР – це середня лінія С, це Q. І видно, що задача буде розв'язана. Тому я бажаю вам успіхів, бережіть себе і своїх близьких. Дякую за увагу.